Африка – дуже спекотний материк. Тут, окрім відомої пустелі Сахара, розташовано ще близько 2,5 десятків різних пустель. Але Африка могла би бути найвологішим материком, якби з усіх сторін її оточували води океанів. То яка ж сусідка висушила Африку та не дає їй вологи? Нумо дізнаватися про це разом! Сніг в Африці – це така ж дивина, як і дощ у пустелях. Адже на материку завжди жарко і спекотно. Через географічне положення на материк потрапляє велика кількість сонячної енергії. Тому більша частина Африки розташовується в жаркому тепловому поясі між північним та південним тропіком. Середньорічна температура повітря на материку здебільшого коливається від плюс 20 до плюс 30 градусів за Цельсієм. Навіть на півночі та на півдні материка температура взимку не опускається нижче, як плюс 12 градусів за Цельсієм. В Африці зима відрізняється від літа не температурою повітря, а кількістю опадів. Цей показник у різних частинах материка ти можеш відстежити за допомогою кліматичної карти та діаграм. Опади на материку розподілені нерівномірно. Найбільше їх випадає на екваторі, в областях низького тиску. Там формуються висхідні потоки повітря, які утворюють хмари з дощем. Найменше опадів буває на півночі та півдні материка, в областях високого тиску з несхідними потоками повітря. На кількість опадів також впливають пасати – північно-східний із сухими повітряними масами та південно-східний із вологими. Підвищення материка над поверхнею океану не дає вільно проходити вологим океанічним повітряним масам. Це також впливає на клімат. Рівнинний рельєф Африки сприяє вільному переміщенню поверхнею материка континентальних повітряних мас. Розташовані на півночі та півдні материка гори затримують незначну частину повітряних мас. Холодні течії – Канарська, Бенгельська та Сомалійська – знижують температуру повітря та кількість опадів у прибережних частинах материка. Тепла Гвінейська течія і течія мису Агульяс навпаки їх збільшують. Більшість пустель Африки розташовані в районах північного та південного тропіків. Подумай, чому в районі північного тропіка сухо та набагато спекотніше, ніж у районі південного? У районі північного тропіка сухо та набагато спекотніше, тому що там панує північно-східний пасат. Він переносить гаряче та сухе континентальне повітря з Євразії до Африки та утворює великі площі пустель. Ось чому кажуть, що сусідка висушила Африку. У районі південного тропіка протяжність материка зі сходу на захід набагато менша, ніж на півночі. Там панує південно-східний пасат. Він переносить до материка вологе повітря, яке формується над теплою течією мису Агульяс. Так пасат пом'якшує клімат Африки. Африка розташована в 7 кліматичних поясах. Оскільки екватор перетинає материк майже посередині, то всі кліматичні пояси, окрім екваторіального, повторюються в північній та південній частинах Африки. Екваторіальний кліматичний пояс розташований уздовж екватора. Він охоплює узбережжя Гвінейської затоки та басейн річки Конго. Тут панують екваторіальні теплі та вологі повітряні маси. Середньорічні температури повітря сягають плюс 26, плюс 28 градусів за Цельсієм. Щодня після обіду тут ідуть дощі. Річна кількість опадів становить понад 2000 міліметрів на рік. Тепла Гвінейська течія впливає на підвищення опадів до 10 тисяч міліметрів на рік на узбережжі Гвінейської затоки. Тому цей район вважають найвологішим місцем в Африці. Зверни увагу, що екваторіальний кліматичний пояс не проходить повністю вздовж лінії екватора. Це пов'язано з тим, що на сході материка розташовується високе східноафриканське плоскогір'я. Воно перешкоджає проникненню екваторіальних мас на схід. Субекваторіальний кліматичний пояс розташований на півдні та півночі від екваторіального. Особливість цього поясу – два сезони.
Улітку приходять вологі, теплі екваторіальні повітряні маси, а взимку – сухі та жаркі тропічні. Тому літо там вологе, а зима – суха. Опадів випадає менше, ніж в екваторіальному поясі. Переважно в період вологого сезону цей показник коливається від 1000 до 1500 мм на рік. Температура повітря протягом усього року сягає плюс 25, плюс 28 градусів за Цельсієм. Тропічний пояс розташований в тропічних широтах обох півкуль. Тут панують тропічні повітряні маси. Середньорічна температура повітря коливається від плюс 16 до плюс 32 градусів за Цельсієм. У день температура повітря може підвищуватися до плюс 40 градусів за Цельсієм. Упродовж дня пісок та каміння нагріваються до плюс 70 градусів за Цельсієм, а вночі вони швидко охолоджуються. Добова амплітуда коливань температури сягає до плюс 40 градусів за Цельсієм. Уночі в пустелі Сахара та Атласських горах можна почути гучний тріск, схожий на вибухи. Як ти думаєш, що може тріщати та вибухати вночі в пустелі? То тріскається та вибухає каміння. Удень воно перегрівається, а вночі раптово охолоджується. Унаслідок різкого перепаду температур у камінні утворюються тріщини, що супроводжуються гучним тріском. Тропічний кліматичний пояс поділяється на дві області. Пустельну – від 50 до 100 мм опадів на рік, та вологу – від 400 до 600 мм опадів на рік. Північна та південна частини Африки розташовуються в субтропічному кліматичному поясі. Улітку там панують тропічні сухі, а взимку – помірні, відносно теплі та вологі повітряні маси. У субтропічному поясі виділяють дві кліматичні області – середземноморську та субтропічну вологу. Середземноморська область знаходиться на півночі та південному заході. Для неї характерне сухе жарке літо і тепла волога зима. Субтропічна волога область знаходиться на південному сході. Там увесь рік йдуть дощі, але найбільше опадів влітку. Клімат особливо впливає на сільськогосподарську діяльність людини, адже волога нерівномірно розподілена на поверхні материка. Більша частина території Африки розташована в посушливих регіонах, що негативно впливає на рослинництво і тваринництво. Часті посухи призводять до неврожаїв, загибелі худоби та голоду місцевого населення. Запам'ятай! На формування клімату Африки впливає географічне положення, а саме розташування материка між північним та південним тропіками, пасати – північно-східний із сухими повітряними масами та південно-східний із вологими. Підвищення Африки над поверхнею океану, яке не дає вільно проходити океанічним повітряним масам. Холодні і теплі течії океану. Африка розташована в семи кліматичних поясах – екваторіальному, двох субекваторіальних, двох тропічних та двох субтропічних. Тропічний кліматичний пояс поділяється на дві області – пустельну та вологу. У субтропічному поясі виділяють дві кліматичні області – середземноморську та субтропічну вологу. У наступному відео ти дізнаєшся про загадкове Чорнильне озеро. Став уподобайку та підписуйся на канал!